тенденція видавати щось в ностальгічному форматі на касеті в якості мерча існує вже не один рік, але здебільшого це саме мерч. Бо запис в 99 випадків робиться на студії в цифрі, а потім просто пишеться на касети лімітовано як милий сувенір. Бо значна частина покупців навіть не має на чому їх послухати. Досить мало людей сьогодні пише матеріал на плівку. І 2012 – це саме той рідкісний випадок. Ідея записати декілька треків дуетом в форматі саундскейпів гітарного ембієнту крутилась не один місяць, доки мого товариша Євгена не з'явилася портативний касетний рекордер. Все, що ви почуєте на чотирьох треках, що буде за посиланням в описі, це живий запис в один дубль, тобто в одну спробу і в один канал, монофонічний запис. Без якогось подальшого редагування, міксування та мастерингу. Тобто це максимально сирий запис, записаний на простий касетний рекордер, який при записі ледве дихав і потребував трошечки магії для своєї роботи. Ось такий спонтанний do-it-yourself двох музикантів, що називалось Medical Mechanica, на честь загадкової злої корпорації з культового аніме FLCL. Як то кажуть, у нас було два крутих фуза, пара фленджерів, три ділея, ревербератор або ехо, хорес, бустер, а також синтезатор Korg з можливістю пропустити через нього гітарний тракт. Не те, щоб це усе було категорично необхідно в запису, але якщо вже почав збирати сетап, то до справи треба підходити серйозно.